Цимбал пробиває. І забиває прекрасний гол Михайло Цимбал. Прекрасне виконання Михайла Цимбала і рахунок стає 1-1. Цимбал пробиває. І забиває у нас команда ФК Енерго. Дживага зміщиться під удар, буде пробивати Дживага і забиває Олександр. Дали все ж таки пройти Дживаги, і Дживага забиває. Дживага зміщиться під удар. Можеш під сеткою обійти. Пробиває Ламака і забиває. Прекрасне виконання кутового. Передачу. Пробиває і прекрасний гол забиває Камінін. І робить рахунок 2-0. Шешторгін віддає передачу. Гол забиває. Фернандес грає до Тигренка. Віддає передачу. З м'ячем. Передача і прекрасно забиває Хоменюк і робить рахунок 4-0. Кондратенко. Заходить м'яч до сітки воріт після того, як рикошетом від... Тебе в обіг аж би взяв. Іде передача на Гриневича. Гриневич перекидає і забиває відразу Гриневич. І робить. Котлов. Come on.
Фернандес виграє боротьбу. Гиренко пробиває Фернандес і забиває Ернесто Фернандес. І відкриває рахунок у матчі. 1-0 стає. Чудовий гол забиває Михайло Цимбал. Знову з дальньої відстані. Кидання за командою ФК «Енерго». Зінгель чудово підпрацьовує собі. Проходить карний майданчик і забиває Зінгель в дальній кут. І робить рахунок. Кидання за командою ФК «Енерго». Зінгель чудово підпрацьовує. Віддає передачу на Савченка. Савченко на Шторгіна. Півдарий забиває Денис Шторгін. Прекрасний гол! Вдруге забиває Шторгін під самісіньку стійку і робить рахунок 2-2. Віддає передачу на Савченка. Савченко на Шторгіна. М'яч до Лашко. Лашко віддає передачу на Біненську. Біненський пробиває і забиває. Зрівнює команда «Патріот». 1-1 стає рахунок. М'яч до Лашко. Лашко віддає передачу.